людина, за якою стоїть Коломойський канал 1.1, котрий мене минулого року змішав з Боудом за два дні до виборів, будемо чекати завтра ж такої ответочки, як вони у себе кажуть, заявивши, що я там фінансуюсь Льовочкіним, що я представник корупційної влади і так далі. І ці люди думали, що юрист із 20-річним стажем буде підвизатися консультантом у Олександра Шевченка. Після всього того, що бруду, який останній місяць на мене команда Шевченка виливала в соціальних мережах. Чесно кажучи, я такого не уявляв собі. І коли про це заявили, про доконаний факт, чесно кажучи, це була чи не остання крата, яка фінішну ескападу мою зумовила. Хоча, в принципі, я й до того був готовий, до цієї заяви, внутрішньо. Але оця зверхність і дилетантизм, знаєте, причому агресивний дилетантизм, питають про статут територіальної громади майбутнього міського голови, він не розуміє, про що йде. Про що ми говоримо, люди? А за досягнення, напевно, та сухі цифри стали скажуть краще, бо дійсно діяльність Чорнуса, сподіваюсь, була помітною насамперед у боротьбі з незаконними забудовами міст. Чи то навколо міського озера, чи на Мазепи 35А, чи на відкритій Підгірянки 25, чи на Гаркуші 27, Галицька 126-130. Зрештою, таких адрес є в місті ще багато. І тому, власне, одна із причин, чому я підтримав Ігоря Насалика, те, що і в нього пріоритет – це мораторій на будь-яку забудову в історичній частині міста. Місто має розбудовуватись не інтенсивним шляхом, а екстенсивним. Не шляхом так званого ущільнення забудови, як це зробили на Мазепи 35А. В старому подвір'ї звели 10-поверхівку, де по плану мало бути 3 поверхи. Місто має розвиватися в ширину, а не в висоту. Є Тисменницька, Калузька, Надвірнянська, Боручанська траса. Майбутнє за поселеннями науково. Зрештою, так як та сама Калинова Свобода. В центрі міста будувати триточку максимально виважено, щоб не зруйнувати той 300-літній архітектурний організм міста. І за великим рахунком, навіть 28 депутатських запитів, 375 звернень на вимогу мешканців. Це цифра, яка, якщо не помиляюсь, найвищою є за показником 60 депутатів міської ради. Я відвідав 97% сесій міської ради. Причому практично на кожній по кілька разів виступав з мікрофоном, з тим, щоб дійсно, так як я бачу, не дати десь більшості в міській раді продавлювати свої рішення. За великим рахунком, не тільки в цьому плані наші програми схожі. Бо я не бачу себе в програмі Анушкевичуса чи Марцина. Але ми обидва діючі спортсмени. І мені до душі його позиція щодо доступності дитячо-юнацьких спортивних шкіл і розвитку спортивної інфраструктури для всіх верств населення. Це в мене є в програмі. Збільшення, збереження нинішніх і розширення зелених зон міста. Це є в програмі Ігоря Насалика і в програмі Володимира Чорнова. Я робив акцент на безпеку кожного мешканця, беручи більше до уваги аспект безпеки в розумінні боротьби з злочинністю, обладнання відеоспостереження. В програмі Насалика питання безпеки мешканців є в розумінні забезпечення доступної, своєчасної діагностики, обстеження і безкоштовного лікування мешканців міста. І тут ми сходимо. Тому кажу, для мене, виходячи з нинішніх розкладів, з тих фаворитів, якщо вірити соціології, єдиним прийнятним варіантом залишався такий. Підтримати не когось, тим більше не людину, яка, повторюю, вважає, що ми живемо, вибачте, в туалеті, називаючи місто старим віхом. Для мене єдиний можливий шлях – зберегти обличчя і зберегти місто. Це була підтримка Ігоря Насалика.